Yeah.
Я туди там і ти полетів. Я летів, полетів. Я летів і упав. От і все. Трошки неправильно записала. О, щось вона, ой-ой-ой. Дуже щось вона з Марса. Ти хоч вчила розв'язку? Між піснями настраюся, все. А якщо я... Що робити? Нічого не робиш? Якщо я діла... Чуєш, Рома? А якщо я в себе вимикаю звук на лукстейшені на чело, вона мутується? Давай зараз ми йому попробуй джек. Нічого не виключай. Уже произошло. Тобто я можу тобі нічого наказати, замокірувати в себе, виключити шнур, так? Да? Слухай, це жир, це... Росьо. Що ще?